А щось новеньке є? Є, да, я ну, раніше, ну, я виріс при Радянському Союзі, то якось на слуху більше була російська мова, тому і писав більше російською. У мене мати з Росії. Але що зараз почав переходити на писати українською і, ну, в принципі, виходить. Можеш зараз українською щось виконати з того, з нового свого, чи ще воно в процесі? Ну, ні, я вже готовий повністю пісні. Будь ласка. Навіть не вірю, між нами це відбулося. Здійснив свою мрію, я гладив твоє волосся, цілував твої очі і твої ніжні руки, обіймав, пестив плечі. Ніч дарує чарівні звуки. Я нікому про нас не скажу, знати дай, чи для тебе щось важу. Ти як дим з'являєшся і зникаєш, і як він ти, мабуть, кохав. Що знову на відстані ми лишились, дарує нам змову і каже, що помилились. Сумна та сердита, ще й несправедлива доля, була б вона вбита, якби моя воля. Я нікому про нас не скажу, знати дай, чи для тебе щось важу. Ти як дим з'являєшся і зникаєш, і як він ти, мабуть, кохаєш. Дякую. Така пісня. Дякую. Фрагмент називається. Фрагмент з особистого життя чи просто загально? Да. З особистого, mm-hmm. Так? Ну, почуття вирвують. Так? Ну, да, ця пісня така, вона, як я вже говорив, на одному подиху вона вийшла. Це перша пісня на українській мові. А скільки загалом пісень у твоєму творчому арсеналі, власних пісень? Ну, скажімо так, повноцінних десь, я навіть і не рахував, десь в районі 50 є різних. На декілька альбомів хватить, в принципі. А друзі виконують твої пісні? Так, да. Дуже часто. І мені подобається, коли збирається коло друзів і дехто підспівує, там, допомагає навіть. Це гарно, коли в два голоси є друзі, які вміють співати. Про власний альбом мрієш? Ну, як кожен музикант. Він буде обов'язково, так? Надіюся. Головне поставити мету, і ти до неї обов'язково буде.